Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. У лікарні помер диспетчер підстанції «Укренерго» Денис Новіков, який дістав численні осколкові поранення внаслідок ракетного удару по енергетичному об'єкту в регіоні в ніч проти 22 червня. Ворог не припиняв терор й минулої доби. Окупанти скинули авіабомбу на село Верхня Терса. Під ворожий вогонь потрапила жителька села, яка саме поралася на подвір'ї власного будинку. Жінку з осколковим пораненням ніг доставили до лікарні. Загалом минулої доби ворог обстріляв 9 населених пунктів області, били з артилерії, РСЗВ та атакували дронами. 294 артобстріли завдано по території Оріхова, Гуляйполя, Малої Токмачкіново, Андріївки, Роботиного, Левадного та Малинівки. Тим часом, за даними Генштабу, на Оріхівському напрямку ворог тричі зазнав невдачі під час спроб витіснити українських захисників з позиції неподалік Малої Токмачки. Наші захисники чинять опір окупантам вздовж цієї лінії фронту. Зокрема, бійці 4-го окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» виявили активність під час ротації росіян на позиціях, підняли FPV-дрони та знищили бліндаж та автівку із загарбниками. Водночас бійці Бердянського прикордонного загону показали, як на Запорізькому напрямку знищили ворожу систему РЕБ.